Так, всім привіт. Видно мій скрін з темою сьогоднішньої презентації. Видно. Добре. Всім привіт. Мене звати Сергій Горбенко. Я софтвер-інженір в софтсерві. Працюю вже близько, мабуть, 7 років. Працюю iOS-девелопером, але зараз вже можна сказати, що я однією ногою Flutter-девелопер або Dart-девелопер. От. Тема сьогоднішньої розмови – це Building Cross-Platform Applications with Flutter. Я постараюсь не вдаватись в прям глибокі деталі або якісь показувати трюки, чи якийсь там код, чи щось таке. Хочеться більше дати overview платформі і архітектурі, порівняти з існуючими cross-platform solution'ами, щоб ви могли для себе, власне, зробити якісь свої висновки, наскільки платформа буде перспективна, чи ні, чи будете ви його використовувати для pet-проєктів. А можливо, хтось буде вимовляти своїх менеджерів запустити то в продакшн. От, зі свого досвіду кажу, що ми вибрали Flutter технологію для продакшн-апки. Зараз іде активний девелопмент близько 3 чи 4 місяців. От, і в принципі доволі непогано. Поїхали. Так, спочатку поговоримо про cross-platform solutions, які вони є на ринку, чим вони відрізняються, класифікація. Потім поговоримо про Flutter з точки зору, які там є компоненти, архітектура. Потім безпосередньо, як заімплементити platform-specific фічі. Тобто, оскільки тема розмови cross-platform development, то тут ми розглянемо, як, власне, що робити, якщо нам буде потрібно викликати якесь API хардвер чи платформи, таке як Bluetooth, заряд батареї і таке інше. От. Потім ще розглянемо, які тулзи нам потрібні, які є, яка є екосистема. От. Ну і потім summary, і якщо лишиться трохи часу і буде бажання, зробимо трошки лайфкодінгу. Да, в общем, можна виділити 4 основні шляхи розробки мобільних додатків. Тобто це нативний, те, що, мабуть, 90-95% зараз робиться на ринку. Є веб. Зазвичай це коли просто веб-в'юха ембедиться в апку і просто, грубо кажучи, показується мобільна версія сайту. Є гібрид кросплатформ, це коли та сама веб-в'юха, але в неї є бріджинг до системних API або навігація заімплеменчена через нативні контроли. Ну і native кросплатформ, це все, що не війшло в три попередні пункти. От. Native. Тут хочеться сказати, що це найкращий user experience ми от можемо зробити тільки нативом. Тобто він швидкий, responsive, ну, звичайно, якщо ми зробили все правильно. User interface, згідно гайдлайнів платформи, під яку ми розробляємо, ми завжди маємо останні тулзи від виробника платформи. Тобто, якщо це iOS, то від Apple. І є доступ навіть там до бета-інструментів. От. Завдяки тому, що більшість апок нативними, юзери вже звикли до гарного UI, і що апки швидкі, без багів і так далі. Тобто, якщо апка тупить, скажімо, як правило, юзери її там зразу ставлять низький рейтинг і більше не відкривають. І може б ми всі робили натив
і навіть сьогоднішньої презентації не було, якби одне невеличке, але це дорого. Це тупо дорого. Треба тримати дві окремі тіми, дві окремі кодові бази, дві кодові бази окремо тестувати. От. І, скажімо, ну, не завжди апка – це є фокус бізнесу. Тобто, якщо ви там, не знаю, продаєте якусь там шаурму, от, і ви хочете зробити апку, то вас цікавить головне, щоб можна було зробити через неї замовлення, а не наймати 100-500 девелоперів, дизайнерів, продакт-оунерів, щоб вони зробили апку, яка, в принципі, лише допоміжна в вашому бізнесі. От. Найпростіший і найшвидший спосіб, як можна зробити кросплатформ умовний, це просто зробити, згенерувати проджект, покласти в нього WebView і, скажімо, вказати як стартовий URL ваш веб-сайт. І може в якихось випадках це і має сенс, от, але, як правило, це потребує інтернет-коннекшену, да, можна там згенерувати якісь HTML-пейджі і покласти їх в бандл. От. Вони повільні, немає доступу до якихось там фіч типу push-нотифікацій, я не знаю, яких там ще пішок. От. І воно виглядає аглі. Тому, скажімо, зараз, наскільки я знаю, майже так ніхто не робить саме на чистих веб-в'юхах. І тому великий пласт займає гібрид кросплатформ. Тобто, коли у вас є веб-в'юха, і ви використовуєте HTML, CSS, JS для UI, потім у вас є bridge до native API через якийсь фреймворк, і все виглядає ніби оптимістично, але ні, воно все ще повільно. От є Apache Cordova, і можете самі спробувати, там в них є апка для, здається, релаксації чи щось таке, і вона, в общем, безбожно тупить, анімації там неприродні, скролінг теж такий собі. От. Ну, скажімо, може B2B solution, тобто business-to-business, може і використовує це, тому що або якісь монополісти на ринку, от, або, можливо, якісь інтернет-магазини. Але, скажімо, ну, мені невідомі, скажімо, якісь популярні апки зі стору, які от прям використовують цю штуку. От. І тому ми переходимо до... Ну, це не наш бро. Тому переходимо до найбільш цікавої частини – це native cross-platform. Як же ж так його зробити, щоб було, щоб не було веб-в'юхи? Тобто, як от скомпілювати код, написаний там на якійсь мові, в нативній інструкції? От. І такі солюшени є. Тобто, вони насправді є різні за скоупом. Тобто, є чисто бізнес-логіка, коли є окремий проєкт, там, не знаю, на C, C++, от, в якому там описується якась логіка апки, потім воно все компілиться і ембедиться, от, потім як фреймворк вже в нативні апки. От, є ще така штука, як G2Obj-C, це взагалі цікава штука, коли якщо в тебе є Java-код, то є тулза, яка тобі транслює той код в Objective-C. Ну от, прямо так от файлами. От. Ну і теж така штука має право на життя. От. І є більш такі монструозні солюшени, як от Flutter, React Native, Xamarin, тобто коли ви навіть UI робите кросплатформу. От.
код може компілюватися у нативні інструкції. Це от як робить Flutter, наприклад. Може бути JavaScript Evaluation, це коли React Native використовує, тобто ви там пишете layout JavaScript і потім воно в рантаймі обробляється на JavaScript Core, якщо ми говоримо про iOS. Ну і є віртуал машини, які виконують байткод. Це Xamarin, у них MonoVM, от. Ну і у Flutter також є DartVM. Єдине, що хочеться сказати, що хоча, наприклад, і є ці віртуал-машини для Xamarin і Flutter, але це лише одна з опцій. Тобто це називається Just-in-Time Compilation або JIT. От. Але для продакшн-білдів, ну, ми на наступному слайді поговоримо, там використовується Ahead of Time. От. Тобто нативні працюють швидше, це однозначно. Але все-таки теж вони не ідеальні. От. Airbnb, наприклад, відмовляється від React Native, тому що хоча це і крутий фреймворк, але коли в тебе величезна апка, то стає вже трошки складніше і складніше організовувати код, плюс там, знову ж таки, не працював, але чув, є такий фідбек, що там з анімаціями не все так просто. От. Але, скажімо, для Hello World воно точно підійде. Так. Ну і підходимо ж до Flutter. Що таке Flutter? Flutter – це UI Toolkit. Так, це не якийсь фреймворк, або не просто якась там набір команд-лайн-тулзів. Це ціла така здоровезна інфраструктура, яка включає в себе плагіни для IDE, фреймворк, build-тулзи, debug-тулзи. Тобто, скажімо, все, що вам потрібно буде для розробки, це, ну от, апки за допомогою Flutter, це і є. Тобто, це і UI-фреймворки на Dart написані, це і Skia Engine. До речі, от є слайд, якраз Flutter являє собою яскравий приклад Layered Architecture. Да? Коли на верхньому рівні є, скажімо, Dart, Dart фреймворк, в ньому є UI віджити, тобто Material або Cupertino, потім там, знову ж таки, все, що на в зеленому рівні, воно все є open source, воно все доступно в Dart коді, завжди можна подивитись, що там є, тобто, якщо щось незрозуміло, вся імплементація, в принципі, доступна. От, нижче рівень, ну і тут знаходиться на зеленому рівні також ваш код, якщо ви там пишете на Dart. От. Потім є C++ Engine, це він включає в себе Skia для рендерінгу, який використовує не тільки Flutter, в принципі, там Firefox в якомусь його вигляді використовує і так далі. Система для рендерінгу тексту, яку, здається, запозичили трошки в Android. От. І Engine, в принципі, нічого не знає про нижчий рівень. Тобто Engine, він, як це, платформ-агностик. Тобто він не залежить від платформи. І от якраз Embeddeder, який є платформ-специфік, там є спеціальний API, який можна заімплементити для будь-якої платформи. От, і він потім передає все, що необхідно для функціонування енджину, і ви, в принципі, можете запустити вашу Flutter-апку на теоретично будь-якій платформі. От, є зараз навіть експерименти, коли Flutter запустили на Raspberry. От, тобто там хлопець сів,
принципі, і запилив. Ну, кому цікаво, там можна буде в інтернеті швидко знайти. Flutter Rapsberry API. Тобто нічого складного немає, меджику немає, все є open source, embedded open source, engine open source, от, і ком'юніті може навіть контриб'ютити. Так. От. Як же Flutter ранить в код, який ви написали на Дарті? От. Значить, спочатку збирається всі C++ код, і він компілюється з LLVM на, якщо розробляєте під iOS, і з Android NDK, якщо під Android. От. Далі є суттєва різниця між development модом і release модом. В development код виконує віртуальна машина, щоб працював така крута фіча, про яку ми теж далі поговоримо, stateful hot reload, коли ви там щось в коді поміняли, і воно миттєво стає доступно в апці. От. В реліз-моді використовується ahead of time компіляція, бо just-in-time компіляція, вона її дуже не любить Apple, у них там є окремий пункт, що не можна виконувати код, якось там пункт про код execution динамічний. Тобто це, що ви напакували в себе в апці, от тільки воно може і екзек'ютитись. Ну, і з єдиним виключенням там про JavaScript. От, тобто, фактично, Dart компілюється в нативні інструкції в залежності від таргет-платформи. От, потім, як апка запускається, от, на iOS піднімається Flutter View Controller, який ставиться root view контролером у Windows, на Android, там Android View. І управління повністю передається вже Flutter Engine. Тобто всі івенти, інпути і так далі, все переходить туди. Насправді можна мати кілька Flutter View контролерів, якщо ми говоримо от про iOS апку. От, а так само можна мати всю апку, якби класичну, нативну, і тільки один якийсь скрін заімплементити на Flutter. От. Але такі комбінації, вони хоча й можливі, але, як правило, там починаються якісь нюанси, і тому, скажімо, найбільш стабільно працює саме версія, коли в тебе один Flutter View Controller. От. Так, це є Flutter Architecture. Тут немає ніякого, скажімо, JS-бріджингу чи ще чогось між от кодом, який ви написали на Dart, і апіхами, там, як Location, Audio. Там використовується Platform Channels. От, ну і віджити малюються відразу на Canvas. Що є ключовою особливістю Flutter? Це те, що він повністю контролює кожен піксель на екрані. Тобто він не використовує так звані OEM-віджити, це Original Equipment Manufacturer, щось таке. От, тобто якщо React Native використовує там, якщо на iOS, то там UI-кіт, а на Android Android UI, от, то Flutter все відмальовує з нуля. От. І навіть якщо ви бачите контроли схожі на iOS-ні, там Switcher, ListPicker або якісь ще, то, ну, насправді хлопці з Google просто сіли і з нуля їх написали на Dart. Ну, ми це ще поговоримо. Та, ну, це те, що я казав перед цим, що є iOS Host апка, AppDelegate, який створює Flutter View Controller, ну, і потім іде взаємодія з платформ API, або якимись, можливо, third-party API для iOS. Тобто ви можете, якщо у вас є супер-мега якась бібліотека, яка ще недоступна на Dart, то ви насправді можете її підключити собі в проєкт, налаштувати платформ-канал до неї і обмінюватись меседжами. От. Платформ-ченели підтримують отакі от типи, тобто є мапінг між Dart-типами і
типами, які ти отримуєш на платформі. В принципі, воно дуже подібне до JSON-типів. От, серіалізація відбувається доволі швидко, тому з тим проблем немає. От, ще одна, оскільки ми говоримо про cross-platform development, то, можливо, вам в якихось випадках треба частково десь вставити platform view. Platform view мається на увазі будь-яка UI view на iOS або Android, і так це можливо. На жаль, на iOS воно зараз ще в стадії там прев'ю, але працює от з досвіду нашого проєкта плюс-мінус нормально. Тобто ви можете мати невеличку в'юшечку у себе на екрані, яка буде там написана на нативній, ну, використовуючи нативні мови там Swift, Objc, Kotlin чи Java. От. Ну і звичайно, WebView ви, якщо будете використовувати логін там через WebView, то тут 100% буде використовуватись платформ-специфік WebView. От, і також, якщо карти, вони теж так працюють, їх теж можна заімбедити собі в Flutter. От. Що ж вам треба, щоб почати девелопити? Тулзи які. От. Для iOS це, ну, стандартно тільки macOS, Xcode, Flutter, який можна легко скачати. Є вибір з трьох IDE. От. Потім плугіни до них треба поставити. І для iOS ще Cocoa Pods. І оці от страшні command-line тулзи – це для деплою на real device. От. Ну, з Android набагато простіше. Є три операційні системи і, в принципі, ті самі IDE-шечки, і Flutter і Dart плугіни. Хотілося б сказати про Stateful Hot Reload. Ну, на лайв-демо ми ще про нього поговоримо. Але це основна, скажімо, така фіча, якою пишається Flutter. От, як ви бачите зараз на екрані. Тобто ти міняєш в коді, в тебе зберігається state, і там буквально за секунду оновлюється екран. Тобто це є велика різниця між hot restart-ом, от, тому що тут саме зберігається стан. Ну, єдиний мінус, що коли ви пишете там якийсь платформ-специфічний код, то, ну, там вже, да, hot reload не поможе, треба буде перезбирати проєкт. От, і ще треба затронути тему DevTools'ів, оскільки інколи виникають якісь перформанс іщу, треба щось подебажити, і тому це також критично. От. У Flutter є такий собі Flutter інспектор. Я думаю, зараз iOS-ники просто встали і вийшли від такого жаху. Да, після Capture UI в Xcode, то, ну, таке собі задоволення. От. В принципі, є пошук там от Select Widget Mode, коли ви можете тицнути віджет на симуляторі або там на девайсі, і він вам його знайде в ієрархії, і якщо в IDE, то він відкриє там клас, за який то відповідає. От. Є ще там тулзи для performance measure, тобто скільки мілісекунд рендериться кожен кадр. От, Flutter там заявляє, що в них от 60 FPS, вони можуть вообще легко видавати, аж то там ледь не 120. От, тому якщо десь щось просідає, треба використовувати CPU профайлер, анімейшн, там, в общем, знову ж таки, не знаю там, як, який experience в Android девелоперів, ну, але на iOS воно так дуже незвично і багато часу виходить, щоб розібратись, як воно там працює. От, саме memory подебажити. От, є дебагер. Не дивіться, що він тут в хромі. Насправді дебагер доступний і той, який іде з вашої улюбленої ідеї в Android Studio або VS Code. Це, скажімо, якщо у вас з якоїсь причини цього немає і ви олдскульно, я не знаю, збираєте
через консоль проекту пишете в блокноті, то ну, можете використовувати цей дебагер. От. В підсумку, що ж ми маємо? Ми маємо дуже багато вже готових віджитів для швидкого кодінгу. Тобто Google вже створив близько, там, я чув цифру, 500 віджитів різного роду. Тобто політика така, що робляться маленькі реюзабельні компоненти, тобто віджити дуже маленькі. І їх можна комбінувати в будь-який, ну, тобто вкладати один в одного, ну, на лайфкодінгу ми ще подивимось, один в одного як завгодно. Тобто є тема матеріал дизайну для Android, і є так називаємо Cupertino віджити. Це ті, що повторюють вигляд і поведінку iOS-них нативних віджитів. Весь UI в коді пишеться, тобто немає сторібордів, ксібів, там, як на iOS, і постійно якісь проблеми з їх мерджем, або ксіби ламаються, або туплять. Ні, весь UI пишеться в коді, в декларативному стилі. От. В принципі, learning curve доволі простий, тобто треба лише ознайомитись з концептами. Dart дуже як мова, ну, дуже така схожа на будь-яку об'єктно-орієнтовну мову. От. І, звичайно, ком'юніті росте, тому що Flutter підтримується Google, і він всюди його там на всіх конференціях всім пропаганду робить. Hot-reload, який я вже показав, дуже прискорює девелопмент. Portability зараз підтримується iOS і Android, і веб і десктоп, здається, в technical preview, або може вже навіть релізнулись. І знову ж таки, як я показував там на попередніх слайдах, в принципі, підтримка нової платформи, хоча вона і затратна, але з архітектурної точки зору можливо. Єдине виключення – це веб. Там не використовується Skia, а є Dart2.js компілятор. От High Performance і Open Source. От, можливо, вже, ви вже зараз і пішли прямо качати SDK і кодати, от, але, на жаль, є деякі те, що можна покращити, будемо так вимовляти. От. Не вистачає Certpad Lib. І більшість із них ще дуже незрілі. Вони там нуль якихось версій. І через це там, ну, просто прорва багів. І з мого експіріенсу я ніколи такого не було, щоб мені треба якусь задачу розв'язати, або щось не працює. І я першим ділом лізу на GitHub подивитися, чи нема вже такої open issue, бо дуже-дуже часто буває, що вже є така issue, або вона пофіксана в наступному релізі, і ну це прям-прям біда. Треба, не знаю, може ще рік перетерпіти, поки набереться критична маса якісних ліб. Ну, ще така штука, що оскільки віджити вони відмальовуються з нуля, флатером, а не використовуються ті, що зараз на iOS, то як з кожним релізом операційної системи, ну да, тут є таке, що вигляд вашої апки може відрізнятись від того, що зараз на iOS-системі, особливо там, як зараз вийде iOS 13 з Dark Mode, тобто невідомо, що там буде. От. Поганенький супорт тулзів на CI, тобто є лише один статичний аналізатор коду, лінтер, і там, знову ж таки, щоб прогнати тести, теж треба там постаратись і конвертувати в якісь формати репортів, які розуміє там Jenkins чи будь-яка інша тулза. От. Хоча є від Nevercode Solution, але, чесно кажучи, не пробував.
От. Немає біткод супорту для тому, якби TVOS і WatchOS зразу ні. От. Вам доведеться вчити новий language. От. І да, дуже важко знайти відповіді на Stack Overflow. Тобто, якщо при native development вже там перепитали все, що тільки можна про будь-що, то ну тут важко, і доводиться самому колупатись, шукати там якийсь, дивитись код, як воно заімплеменшено, вгадувати. От. І, мабуть, перейдемо до лайфкодінгу, а потім вже будуть питання. Да, я собі вибрав за IDE Android Studio. От, вибираємо симулятор. От, зараз він запуститься. От, отак от приблизно виглядає згенерований екземпл. От, от створюється Material App, тема, Homepage. От, ну і біджети. Зараз запуститься. От. Тобто, от, якщо я викликаю алерт, да, то це ну, не справжній алерт, це не iOS-ний алерт, це відмальовка Flutter. І, наприклад, якщо ми хочемо додати якийсь текст, то це дуже просто зробити. Беремо, додаємо віджит, називаємо new text field. От. Зберігаємо. От, і з'явився, якби state зберігся, от я можу counter вам 6 зробити. Тут можна написати changed text. Те, що вам краще було видно. Тобто зберігаєте, оп, і миттєво воно змінилось. Тобто, ну, можна не тільки колір міняти, да. Можна, наприклад, що тут стиль, да? Style. Так. Можна style, да? Текст. Style. Ну і там color. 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 Там, не знаю. А, ну да. Щось пішло не так. А. Давайте там 124. RGB. А, 13. А, щось не так. Ну ладно. Потім, якщо ми запустимо цю ж апку на Андроїді, стопнемо. Де наш Android емулятор? Трохи займе часу. Мабуть, важкувато моєму маку. О, зібрали зараз. Ну, от вам для порівняння, як виглядає
одна та сама апка, зроблена на iOS і Android. Єдине, в мене емулятор підвис і перестали працювати тачі. Ну ладно. Я хотів показати, що тут буде такий самий алерт, але, як завжди, на лайв-демо щось пішло не так. От. Ну, наприклад, якщо вам треба буде... А ну, hot reload працює. Change text 1. О, працює, хоча б hot reload працює. От. Якщо вам треба, наприклад, заграпити, ну, відцентрувати віджет, от, то є спеціальний віджет, який називається там Center. От, ви можете в нього піти і навіть там подивитись код. От, або можна, наприклад, Align. От, і тут можна вибрати Alignment. Alignment, ну не знаю, там якийсь top right, нехай буде. Hot reload, і у вас вже top right. Тобто немає такої парадигми, як, скажімо, в класичній розробці, коли все є там property, тобто можна вкладати віджити отак от. Один в одний, і все працює. Я думаю, достатньо на сьогодні, і можемо перейти до питань, якщо такі є. Ну? Привет. Привет. Спасибо за презентацию. Скажи, как вы убедили заказчика попробовать Flutter? Или он пришел к вам уже с ним? Ну, в нас був ентузіаст зі сторони клієнта, на наше щастя. Uh-huh. І, ну, девелопер. Він запропонував менеджеру, і, ну, якось так вийшло, що ми пройшли там фазу успішно прототипів, там, не знаю, зробили там от мапи, веб-в'ю, тобто, ну, ми потикали, сказали, ну да, це можна зробити. Інше питання, скажімо, чи можна оцінити, який був профіт від того, що ми зараз працюємо на Flutter, а не маємо дві різні тімки. Ну, тут поки що складно сказати, тому що ми вчимось і інколи там витрачаємо багато часу там, щоб зробити якісь штуки, які на нативі ти вже там по пам'яті робиш. А ви учитесь по ходу діла, чи у вас був вже якийсь в тімі експеріенс по Flutter? Ну, в нас була людина, і він зараз тут з нами на колі, Олег Нагорний. Він єдиний мав трохи експеріенсу на Flutter. Він там, скільки там, 4 місяці, здається, працював до цього на Flutter, а так тіма 10 людей десь. От, ну і да, всі вчаться, тобто. Угу. Прикольно. А как с тулингом? Он действительно работает нормально или... Что ты имеешь на увазе? Ну, всеми этими хот-релодерами там... Ну, хот-релод працює 95% корректно. Тобто, ну, якщо ти пишеш чисто Dart-код, ну, да, він зберігає стейт і якби все працює коректно. Ну, інколи там буває, якщо ти там, ну, не знаю, десь щось, дуже якийсь специфічний кейс, да, буває таке, що воно не підхоплює, але це скоріше виключення. Угу. Ну, добре, ще питання, чи будемо завершувати мітинг. Чарівно. Дякую тоді за увагу. І, думаю, відео і презентація стануть доступні
сьогодні-завтра. Все, давай там. Всім гарного дня.